Доброго дня. Так, у квітні збільшиться мінімальна зарплата. Розказуємо, як це вплине на розмір пенсійних виплат. І так, в Україні з 1 квітня заплановано збільшення мінімальної зарплати. Це позначиться на розмірі самої пенсії, соціальних виплат і податків. Для розуміння, з 1 січня 2024 року мінімальна зарплата піднялася до 7100 гривень, а починаючи з 1 квітня 2024 року вона досягне 8 тисяч гривень, тобто підніметься на 900 гривень. Як в результаті зростуть пенсії та соціальні виплати в квітні 2024 року? І так, підвищення виплат відчують 65-річні пенсіонери, у яких є необхідний страховий стаж. Згідно з законодавством, мінімальна пенсія для таких пенсіонерів не може бути меншою за 40% від мінімальної зарплати. Із січня вона дорівнює 2840 гривень, а з 1 квітня буде дорівнювати 3200 гривень. Також зростання мінімальної зарплати з причини збільшення декретних виплат, відпусток і лікарняних, пов'язаних із вагітністю та пологами. Також збільшення мінімальної зарплати збільшить єдиний соціальний внесок, який зміниться з 1562 гривень до 1760 гривень.